Майже 30 тисяч хасидів вже прибули до Умані на святкування єврейського нового року Рош Гашана. Головна мета усіх паломників – відвідати могилу духовного наставника цадика Нахмана. Святкують свій новий рік хасиди 3 дні, сьогодні перший. Як почали відзначати, розповість наша Наталя Жуковська, вона з нами з Умані наживо. Наталю, я вас вітаю, чи все спокійно в місті, як, власне, святкують? Вітаю, Настя. Так, до Умані продовжують з'їжджатися євреї з усього світу, аби зустріти новий 5779 новий рік. Поки одні молються, інші веселяться та причепурюються. Просто посеред вулиці облаштували таку собі перукарню. Увійти в новий рік з новою зачіскою – одна з традицій вірян. Я зараз обстригаю йому волосся, бо він піде сьогодні на могилу цадика Нахмана. І буде йому прощення всіх гріхів. І все, що попросить, здійсниться. На самій вулиці, де мешкають хасиди, жвава торгівля. Увесь крам за спеціальною сіткою. Бо, як пояснили нам продавці, тут почастішали крадіжки. Ціни всюди вказані у доларах. Та нас продавці переконували, що то гривні. Однак, звісно, що купити товар за такі гроші нам не вдалося. Долари продаєте? Ні, гривнах. Полотенце за 5 гривень. Це можна я куплю? Ні. Чого? Я не продаю, я просто охороняю. Так ціни, он шапка яка за 15 гривень, можна б купити? Я ж вам сказав, 2 рази вже, я не продаю, я просто стою тут. Чимало роботи і в поліції, за порядком стежить 600 українських правоохоронців та 20 ізраїльських колег. Кажуть, поки значних порушень не зафіксовано. Виникають якісь конфлікти такі битові, є, наприклад, крадіжки невеличкі, є крадіжки речей, є... невеличкі такі проблеми, хтось вирішив не заплатити комусь, хтось не заплатив стільки, скільки треба було. Але на даний момент можу сказати, що ситуація контролюється, все нормально. Самі гуляння розпочнуться ближче до вечора. До Умані вже прибуло майже 30 тисяч прочан. Та за прогнозами поліції їх буде значно більше. Ми лишаємося тут і про те, як зустріли хасиди 5779 новий юдейський рік, ми розповімо вже завтра у ранкових фактах. Настя.